Продолжает выступление Лесик Панасюк, город Житомир. Старий без ноги на озері без дна свою ногу прибалив. Коліном води торкався і довго чекав, аж поки відчував ногу. Потім дивився на неї, а вона маленька. Відпускав, щоб підросла. Відпускав, але ще деякий час її відчував. А ввечері дружина знову не вірила, що ходив по дну ногою, борсав у вечереті. Старий ображався і не хотів їсти курячу ніжку у супі. Кільце криниці вкрилося тріщинами, але довга рука ще дотягується і дістає мені води. Я дивлюсь на маленького себе. Він каже, що бачить себе у моєму оці. Заплющую око і не ловлю себе. Можливо, не те. Заплющую інше око і залишаюсь у темряві. Дотягуюсь губами до води у залізній долоні, намагаючись випити себе. Через поле, через ліс, мокву-мокву, заєць ніс. Хлюпотить моїм голосом вода. Я відкриваю очі і бачу маленького себе у залізній долоні. Морква мокра від водиці, бо обмита у криниці, підхоплюю я. Маленький я у відповідь усміхається і продовжує. Мокву-мокву заєць ніс чемному хлопчині, а мені він не виніс, бо я плакав нині. Не шкодую маленького себе, випиваю його із залізної долоні. Кільце криниці вкрите тріщинами, наче крильце зоряниці. Порожня залізна долоня, і тільки я. Тепло було, і думали, що під однією квочкою жовті клубочки маленькі, і не курчата зовсім, а діти сонця. То дивний був день, і я розумів, що не ціпають, а пісень співають. Навіть запам'ятав одну. Тихими водами, на добраніч, очеретяним шепотом, на добраніч, озеро рибку вкладає спати, і місячним світлом її вкриває. Взимку озеро кригою вкриється, взимку озеро міцно триматиме, рибку у себе на дні триматиме, рибку у себе на дні. А прийде весна, і крига скресне, і води розіллються за береги, та рибка з озера він ще не випливе, вона назавжди у ньому лишиться. А я відчуваю, як озеро хлюпає, десь у мені своїми водами, здається, у грудях воно заховано. Здається, у грудях воно. Це лише одна з багатьох, що я чув тоді. У той день, коли усе на гак підвісили, і повітря риболовною сіттю висіло, а в ньому пурпурові водорослі музики водяниками вплетені, що навіть курчата не ціпали, а співали. Але що то були за пісні, ти не знаєш. Ти не знаєш. Ти не знаєш. Незнайомцям так просто розказувати свої таємниці. Хрущі таємниці, випущені з сірникових коробочок, що сідають на незнайомців. Хтось дозволяє хрущам полоскотати себе вусиками. Хтось лякається, зганяє із себе таємниці. Цікаво, де зараз вони? На світлофорі біля пішохідного переходу? Чи в супермаркеті біля прилавку з молочними продуктами? Де наші хрущі? В кишені непридбаного плаща? Чи на поличці електрички підвищеного комфорту? Порожні сірникові коробочки без таємниць і сірників. І ти бігаєш по сусідах, аби позичити сірників, аби позичити таємниць, а мені болить зуб. Я чомусь на тебе сердитий, ніби я хрущ, якого замкнули в моєму зубі. І я кричу тобі, випусти мене, випусти! А виходить тільки сердитись.